Нормально. Я считаю, что ничего там страшного нет. Если люди хотят пойти, то они будут там полезны. Я считаю, нормально это все. Если они захотят, то... А если их насильно, это уже плохо. Добровольно, то пожалуйста. Добровольность – это все-таки ну, какая-то мотивированная. Во-первых, он может искупить свою вину на поле боя. Во-вторых, он может еще и принести пользу родине. Я не можу вам сказати, знаєте, я знаю теж люди, і я ще вважаю, що, можливо, вони теж мають і можуть боронити нашу країну. Я не бачу, кожна людина – це окремий випадок, не можна всіх боронити. Я думаю, це нормальна ініціатива. Мені здається, що це буде не досить немотивовані бійці, тому таким я б не довірив, як мінімум, прикривати мою спину, а на них буде лежати така ж ноша за життя своїх товаришів, як і на всіх інших. Тобто вони можуть дуже просто дезертувати або перевернутися на бок ворога. Тому, чесно, краще б сиділи у в'язниці. Моє ставлення, що країну повинні захищати всі, хто може. Не обов'язково йти на перший, скажімо так, план, так? Але є такі потрібні дуже професії, так, скажімо, як різноробочі, ті, які можуть робити споруди захисні, ті, які можуть копати окопи, варити борщ. Тому я вважаю, що кожен, хто може захищати країну, вони мають це робити. Я вважаю, що це повинно бути за згодою громадянина. Так що так-то взагалі не підтримують, тому що в'язані бувають різні, вірно? Але взагалі це повинно бути за згодою громадянина. Це повинно щось розробити, якесь законодавство, чи хтось відповідати за це, контролювати це. Ось хто має право, дивлячись які статті. У мене всі воюють, і чоловік, і брат, і дядьо. Людей не вистачає дуже. Можна дати шанс, чому ні?